Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчат. А матері вечерять тут. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає. А мати хоче навчати. Та соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все. Тільки дівчата. Та соловейко не затих. Тарас Шевченко. Слава Україні!